Ми звернулися за коментарем до начальника відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олега Вітика. Голова ОСББ міста Тернополя Сергій Лупак надіслав фотоповідомлення. І миттєво ми зреагували, ми звернулися до виконавців робіт за Тернопільбуд. Вони буквально в суботу виконали роботи по підбетонуванню цієї тріщини. І пазухи засиплять, відсиплять відповідно до технології, як воно повинно бути. Я проблем там не бачу. Тільки що я розмовляв із головним інженером Віталій Йосимович Грузинський, він сказав, ми тримаємо на контролі всі, які не будуть неполадки, ми всі виконуємо за свої кошти. Це будівництво підземного паркінгу на вулиці Галицькій, 7А у Тернополі. За словами члена постійної комісії Тернопільської міськради з питань житлово-комунального господарства Сергія Лупака, саме через ці будівельні роботи з'явилася тріщина у тротуарі на вулиці Збаразькій. Ми поспілкувалися з виконавцем робіт будівельно-монтажного управління «Промбуд» Василем Вінницьким. Це не через те, що ми забивали палі, тому що палі були забиті ще минулого року восени, а тріщини з'явилися буквально минулого тижня в п'ятницю. Для запобігання сувів, тому що берег дуже прикрий, було прийнято рішення забити шпунти бетонні палі, які тримають весь берег. Тому з нашого боку сувів ніяких немає. Зараз ми укріплюємо ще бетонну стіну, вже зробили, і засипаємо піском з трамбуванням. Там, на тротуарі, ми підремонтували, мабуть, моє щось промило чи відталення снігу. Далі воно не буде тріщин більше давати. О 14-й годині ми зафіксували на відео, що залатана лише одна з двох тріщин. О 14:30 працівники будівельно-монтажного управління «Промбуд» залили бетоном також іншу тріщину у тротуарі. Тріщини у тротуарі на вулиці Збаразькій, 27, зафіксував на фото член постійної комісії Тернопільської міськради з питань житлово-комунального господарства Сергій Лупак. Обходив вулицю Збаразької і по 17 година це десь було орієнтовано, пройшовши, побачив, що осів ґрунт, а даний ґрунт це є і тротуарна бруківка, і, як можна побачити по відео і по фотофіксації, є присідання асфальтного покриття, вже трошки пішло. Ну, кажу, це було зафіксовано 7 числа в четвер. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини.